Тиждень, який змінив наше життя назавжди. Вижити на карантині. Які рішення парламент ухвалює під час надзвичайної ситуації? Такого пропонує на ключові посади держави. Бійтесь і не падайте дух. Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу. Говорить Великий Львів. Головний розмовний майданчик Західної України. Платформа, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 19 березня, 19.15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.